разницы на сцене. Буксуса, добре? Не зрозуміло. Зрозуміло. Все, хай так і бакс. Сьогодні прикордонниками відділу прикордонної служби Черепківка було здійснено затримання транспортного засобу високої прохідності, який мав намір незаконно перемістити через державний кордон України в Румунію велику партію тютюнових виробів. Також разом з автомобілем було затримано двох місцевих жителів. Такі випадки на нашій ділянці є не поодинокими. Вже були спроби переміщення тютюнових виробів за допомогою транспортних засобів високої прохідності.